Літні люди, що втратили власні оселі внаслідок збройної агресії Росії, отримали ключі від квартири у містечку, побудованому у Макарівському районі на Київщині. Гроші на будинки для постраждалих зібрали американці від школярів до мільярдерів. Житло надали постраждалим у безкоштовне користування. Тож, чи комфортно житиметься в нових оселях? Які умови? Репортаж Романа Барашова. У селищі Колоншина в будинки новенького містечка для переселенців заселяються 60 людей похилого віку. Я вчора виїжджав з міста Береслава, козацької слави. Нас бомбили, поки не доїхав до Кривого Рога. Сьогодні я вдячний всім тим, що нас прийняли в цьому містечку. Я місто Попасна, Луганська область. Місто зруйноване. І зараз воно під окупацією. Бахмут, Макарів, Луганськ, Северодонецьк, Маріуполь, Авдіївка. Ключі від осель отримують люди, яких окупант лишив власного житла. Був будинок, було у мене все. Я старалася, брала кредити, а той ще шизофреник забрав усе. Ольга Іванова евакуювалася з Бахмута на Київщину торік у травні. Її будинок зруйнований вщент. Вам подобається, як да. Містер Хенсен та фонд зробив? Подобається, дуже подобається. А то тільки що магазина нема, в мене такий ходок і аптеки. Тут буде автобус курсувати, буде допомагати вам добратися як до магазину, так і виїхати в місто. Ага. Сьогодні йде дощ, і пасмурно, але на дощі весело, гарно, райдужно і яскраво. Чому? Тому що сьогодні, ну дійсно, за міжнародної підтримки, за підтримки фонду України до України з любов'ю, а також Делоя Хенсена, сьогодні відбулось відкриття цього містечка, чудо-містечка, куди, де будуть житлом забезпечені вже прямо сьогодні 60 осіб похилого віку, але в перспективі це буде більше 200 людей. Цей будиночок у нас на дві квартири, тобто спільна вітальня і одна квартира зліва, одна справа. Це квартира на одну особу, маємо цю половину як кухню, а цю як спальне місце. Тобто є ліжка, шафа, стіл, телевізор, як ви бачите, кондиціонер і повністю оздоблена кухня, микрохвильова піч, духовий шкаф. В ту сторону у нас є вихід на тераску, за нею є маленький огородик, де зможе людина посадити там собі овочі, якесь зілля або квіти, там все, що за бажанням. Дуже рада, дуже. І своїм знайомим казала, які то їдьте, кажу. Дзвоніть Надію, дзвоніть, ви то узнавайте. Тут строїться, багато строїться. Гроші на будівництво цього чудо-містечка зібрали американці. Майже всі кошти надійшли із штату Юта. Декілька юнаків у маленькому містечку Вайдахо вирішили через наш фонд зібрати кошти на один будиночок для однієї родини. І це дійсно стало початком проєкту житла нашого фонду. Про нас почув саме містер Хенсен і сказав, якщо діти можуть це робити, я можу теж це робити. Ми хочемо, щоб ви жили тут в радості, в добросусідстві, щоб ви підтримували один одного, дивилися разом кіно, вирощували овочі, ділилися своїми радощами і горем. Чудо-містечка на околиці Колоншини обладнано системою водопостачання, водовідведення. Тут встановлена водонапірну башту. Ці будинки зроблені з дерев'яних каркасних конструкцій. Всередині не буде холодно, навіть у сильні морози, наголошують будівельники. Є інвентарні кондиціонери, які також працюють на обігрів і на охолодження влітку. Ворог не жаліє ні малих, ні старих, а тому будівництво містечок для переселенців продовжуватиметься активними темпами, обіцяють посадовці. Зокрема, завдяки меценатам і благодійникам з усього світу. Роман Барашев, Олександр Кругліков, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».